Ніякого цукру, бо більше руху, здорове харчування та правильний спосіб життя. Просто дотримуватись декількох правил і можна якісно жити з діабетом довгі роки, запевняють медики. 14 листопада відзначається День боротьби з цукровим діабетом, коли на цю недугу звертають увагу як самих діабетиків, так і тих, хто у групі ризику. Є така спадкова хвороба в нашої родини. Я, правда, ще не бережуся, їм багато солодощів, але... Хотя сложности есть и осложнения есть. Это и ноги, это и глаза. В любом случае, эта болезнь дает о себе знать, и она не дает успокоиться. Сам діабет та його ускладнення спричинені високим рівнем цукру у крові. Як і будь-яку іншу хворобу, діабет важливо вчасно виявити. Для цього треба регулярно здавати експрес-аналіз крові. Усталені дані – це рівень цукру від 3,3 до 5,5. Але це рівень над ще має бути, тобто людина повинна зранку не їсти. І це рівень у венозній крові. Відповідно, коли визначення вже в буденних умовах, коли людина годину назад, дві години назад поїла, то ми не насторожуємося, поки не бачимо, що рівень вище 8. В Ужгороді день боротьби з діабетом зробили фруктово-спортивним. У центрі міста невеличкий, але смачний ярмарок фруктів, солодощів без цукру, джему з фруктозою та трав'яних чаїв. Такі напої восени варто пити регулярно і багато. У травах, ягодах та плодах усе найкорисніше. Так як я хворий на цукровий діабет, я потребляю такий нектар Карпат. Це черничний чай, і змішаний або з таким вітамінним, або тут є ще такий діабетичний у нас чай. Або такий діабетичний. Це все змішується, пакетик такий і банушка така, все змішується і вистачає на 40 літрів кип'ятка. Ось на 40 літрів чаю. Медики радять починати боротьбу з діабетом саме зі здорового харчування. Шкідливі речовини, що спричинюють діабет, містяться не тільки у цукровмісних продуктах. Тому варто вживати саме натуральну їжу. Раніше люди їли чорний хліб, висівковий хліб, вони їли мед замість цукру, більше рухалися. І все-таки компонентом нормального життя була народна медицина, фітотерапія. Ми пропонуємо для споживання всім скуштувати яфиновий чай, який приготував сам наш хворий і запатентував його, який зменшує рівень цукру в крові у діабетиків, але позитивно впливає також і на недіабетиків. Бути позитивним та активним, не дозволяти собі зайвого за столом та довіряти своє здоров'я фахівцям. Такі перевірені поради дають лікарі не тільки діабетикам, а й усім, хто веде здоровий спосіб життя.